Расстаньте все без воды. Свидетель, смотри, охрана. Влада грает от народа. Значит, девчина, скотом. Видите, ваше не нароком. Мы у девчину скрепли. А народ свой гнил, глибокий. Аж до неба підведе. Розбиваю всевічно! Кров, трибуни, ордени! Влада в Криму, кане вічно! З чорним знаком на тоні! Йому намірно сказали, він мер. А тільки